З'явилася інформація з приводу того, що Росія знову замовила в Ірану дрони камікадзе, але вже іншого покоління, Араш-2. Це нова іранська технологія, вони мають більші боєголовки в порівнянні із шахідами 136 і передбачувану дальність польоту 1700 кілометрів. Офіційного підтвердження цієї інформації поки що немає. І знову ж таки, можливо, вона і не знайдеться, тому що Іран знову буде говорити, що нічого не давав Російській Федерації, не дарував і не продавав, як вони зробили і раніше. До речі, я навіть пам'ятаю, що з'являлася інформація до того, як іранські шахіди літали над територією України, ще там в червні, мабуть, місяці обговорювалося то, що Іран може надавати Росії свою техніку і буде їм продавати. Іран говорив, що ні, ми не збираємося цього робити, ми тримаємо нейтралітет. І ось потім, буквально за 2 місяці, ми побачили іранські дрони на території України, які ми збиваємо, але вони встигли теж нанести шкоду на нашій українській території, нанести шкоду навіть і життям людей. І ось знову Іран допомагає Російській Федерації. Знаєш, ми на початку навіть жартували, що нібито що то можуть бути за безпілотники, якісь каври-самольоти, ха-ха-ха, було смішно. Потім було смішно, коли, звісно, річ передали вони першу партію, і пів цієї партії виявилися непрацюючими, просто металобрухт якийсь передали. Також було смішно, а потім якось, коли почали вони масово застосовувати їх по цивільній інфраструктурі, зовсім уже було не до сміху. І цей момент співпраці однієї країни-терориста з іншою країною-терористом, він насторожує. І ніколи країна-терорист Іран, вона не скаже правду про те, що вони вчиняють якісь злочини, що вони допомагають іншій країні вбивати мирне населення. Вони будуть це все саме замовчувати, або ж навпаки говорити, що ні, це не так, все зовсім інакше.